Не-не-не. Главное, чтоб я вам не мешал. Уточнення, роз'яснення стосовно наданих матеріалів для проведення судової почерпознавчої експертизи. Я попрошу секретаря доповісти, хто із викликаних та повідомлених осіб з'явився у судове засідання. У судове засідання з'явилися представники позивача Чорнолуцький, Кричицький і Богомазов, представник відповідача Гуцов Дмитро і представник третьої особи ДМС Харченко Світлана. Судові експерти не з'явилися, подали клопотання, що не будуть присутні на судовому засіданні. Дякую. У нас повноваження осіб, які є представниками позивача, відповідача третьої особи, підтверджені до особи встановлення на попередніх судових засіданнях, довіреності та ордери до матеріалів справи доручені. Внаслідок чого нема підстав для додаткового встановлення повноважень та осіб. Крім того, у нас є питання. Перше, процесуальне, оскільки провадження у справі на час проведення експертизи було зупинено, щодо поновлення провадження на сьогодні і на той час, який буде необхідний для вирішення клопотань, які надійшли від експертів, і які надійшли від представників позивача через канцелярію суду раніше, а також ті клопотання, які щойно подані через канцелярію суду. Думку представників сторін третьої особи з цього питання ми зараз послухаємо і приймемо відповідне процесуальне рішення. Питання до судового розпорядника за частиною 2 статті 10 Кодексу адміністративного судочинства. Будь-які особи, які є присутніми в залі судового засідання, на предмет посвідчення документів особами, перевіреними на вході. Перевіреними. Все, тоді питань нема. Прохання до осіб, які здійснюють фіксацію судового процесу. Ви знаєте, що за правилами закону про судоустрій, статус судді і за положеннями Кодексу адміністративного судочинства ви маєте це право робити. Одне тільки прохання, щоб ваш хід фіксації не перешкоджав веденню процесу і учасникам судового засідання і представникам сторін. Ця вимога зрозуміла? Так. Зрозуміла. Тоді дякую за розуміння. І так, у нас на адресу суду мобільні телефони, я так і прошу виключити, трохи музики ніколи не загадить, але трошки не часно, щоб ми один одному не заважали. 14 листопада 2018 року ми через канцелярію суду отримали клопотання за підписом директору Інституту Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, як супровідняли, а клопотання за підписом самих експертів. В цей же день електронна копія цього клопотання була скерована представникам. Представнику третьої особи, як і взагалі всі документи, які надходять пошту один від одного, ми вчасно вам направляємо. З приводу отримання зазначеного клопотання, всі отримали, всі обізнані, всі ознайомлені. На
також директор інституту 21 числа направив лист, що група експертів, які залучені до проведення експертизи нашої справи, вони зайняті виконанні інших експертиз різних категорій складності за кримінальними, адміністративними, цивільними та господарськими справами, у тому числі резонансними, внаслідок чого не можуть прибути до касаційного адміністративного суду у судове засідання, яке призначено на сьогодні, на 23 листопада 2018 року, дані справи. Також цього листа скерували після його отримання. Ніхто представники позивача президента Михайла Саакашвілі вважають, що так ми можемо слухати і розпочати помити слухання без участі. Так, у представників так згодні сьогодні. Представник відповідача, ваша позиція. Ваша честь, по подаванню цього суду, в цілому заперечень немає. Немає заперечень. Думка. Добре. Порадившись на місці, колегія суддів ухвалила з урахуванням ситуації поновити провадження у справі сьогодні 23 листопада 2018 року номер 800/459/17 за позовом Саакашвілі Михайла Ніколозовича до президента України про визнання незаконним та скасування указу президента номер 190 президента України Порошенка Петра Олексійовича номер 196/200/2017 від 26 липня 2017 року в частині припинення громадянства Саакашвілі Михайла Ніколозовича. Такий процесуальний документ ухвалений для відома сторін третьої особи. У нас не змінився склад колегії суду Ханова, бувшого Васильєва, Пасічник, Шепурина. У нас не змінився секретар судового засідання Лудніченко. Ну, як ми з'ясували, у нас не змінився склад представників сторін. І так, першим клопотанням, яке надані нашими експертами про надання уточнення, роз'яснення стосовно наданих матеріалів, ми встановлюємо, оскільки немає експертів, процесуальний порядок розгляду цього клопотання. Думка представників сторін є необхідність вирішення повного тексту цього клопотання для сторін, чи колегія суддів обізнана, якщо обізнані представники сторін, ми одразу можемо переходити до обговорення і висловлення з'ясування вашої позиції. Добре, тоді ставиться на обговорення клопотання про надання уточнення, роз'яснення стосовно наданих матеріалів для проведення судової початкознавчої експертизи трьома експертами, які просять в даному випадку про визначити ухвалі щодо надання статусу документів, які надані на так сказати, на дослідження із питань вирішення і задоволення цього клопотання. Від представника позивача, хтось один буде доповідати, чи всі по черзі, який формат ви вибираєте? Ну, що по черзі. По черзі. Добре, тоді ми слухаємо вашу думку з приводу цього клопотання. Історію не треба нагадувати, що всі питання, якби ми вважали, зняли і очікували вже на сьогодні висновок. І коли саме отримали справу, думали, що вже прийшов висновок, а маємо... Так, саме також честь, дякую за коректне уточнення і підтримуємо з боку такі очікування з нашого боку теж були. Ми вважали, що нарешті в листопаді місяці експертна установа після майже півроку, а я хочу нагадати, що наше клопотання щодо призначення експертизи, а саме наша сторона позивача, ініціювала проведення експертизи саме якості цих зразків підпису, нібито підпису
прошу Михайла Саакашвілі, 22 червня була ухвалою суду призначена експертиза. До сьогоднішнього часу, на жаль, експертна установа нам нічого не надала з точки зору висновки проведення експертизи. Ми на сьогоднішній день отримали чергове клопотання від експертів з намаганням, підкреслюю, витребувати додаткову інформацію, додаткові документи. Хочу підкреслити, що це клопотання тотожнє і дублюється в деяких питаннях, які експерти ставили в минулому клопотанні від 8 серпня, на які шановний суд їм відповів і надав свою позицію. Хочу сказати, що сторона позивача надала вчора через канцелярію суду заперечення на клопотання експертів Науково-дослідного інституту судових експертиз. Хочу стисло зупинитися на нашій позиції, на наших запереченнях і акцент зробити на те, що ми вважаємо, що строки для проведення експертизи вже пройшли. І хочу нагадати, що в минулий раз клопотання експертів акцентувало увагу і просило суд подовжити їм 90 днів календарних для проведення такої експертизи з причин завантажуваності експертів інституту. Але ми вважаємо, що ці 90 днів закінчилися. Ми прорахували і дали свою позицію в двох клопотаннях. Ви, шановний суд, ви знаєте нашу позицію, яка була заявлена в минулому попередньому клопотанні за 15 ще листопада, коли ми казали про те, що ми вважаємо, що треба поновити слухання і подовжити в зв'язку з тим, що ми через 90 днів не отримали жодних експертних висновків. Така позиція трактується нами, виходячи з позиції Кодексу адміністративного судочинства щодо розумності строків розгляду справи. Я хочу зазначити і звернути увагу і присутніх, і сторін, і суд, що позов Михайлом Саакашвілі був подан ще більше року тому, в жовтні 2017 року, і вже розглядається в зв'язку з реформою судовою загалом більше року. Тому ми вважаємо, що даний позов вже повинен був розглянутий і прийнято було рішення. Тому ми вважаємо, що виходячи з позиції розумності строків і затягування з боку експертного інституту надання висновків, що задоволення такого чергового клопотання буде безпідставним, і ми вважаємо, що задоволення треба відмовити. Більше того, хочу сказати про те, що в самому клопотанні майже наприкінці експерти вже проміжні дають висновки, де вказують, що проаналізувавши документи номер там від 2 до 17, саме біля 17 документів за різний період часу з підписами Саакашвілі, було надано для проведення експертизи. Так от, цитую, також при попередньому вивченні підписів, які виконані від імені Саакашвілі Михайла Миколайовича та містяться у відповідному переліку документів, експертами було встановлено, підкреслюю, що дані підписи відрізняються між собою. Особливою і зацитували. Таким чином, в позиції експертів та попередньому аналізі можна вбачати ознаки навмисного кришування цих підписів третіми особами, тому затягування строків експертами у такий спосіб не має сенсу, а доцільність проводити і надалі експертизу не обґрунтована. Ми вважаємо, що всі попередні клопотання, а також останні клопотання з боку експертної установи є, по першу чергу, ознаками затягування. По суті, вони досі не надали жодних аргументованих висновків, тому ми вважаємо, що задоволення чергового клопотання буде грати на руку експертної установи для того, щоб вони затягнули роботу по проведенню експертизи, а потім, скоріше,
більш цього, відмовили взагалі проведення експертизи, посилаючись на процедурні чи якісь недостающі документи, яких їм не надав суд, враховуючи прохання в цих клопотань. Тому, ваша честь, вельмишановний суд, ми просимо відмовити задоволені клопотання експертів Київського науково-дослідного інституту від 13.11.2018 року. Друге, ми просимо витребувати все ж таки результати проведеної експертизи за ухвалою про призначення експертизи від 22 червня цього року. Це стосовно повернути матеріали судової справи, які надавалися для проведення експертизи. Ну і поновити провадження далі по справі для подальшого розгляду справи за наявними матеріалами судової справи та з урахуванням наявних результатів та висновків здійснених в рамках проведеної експертизи. В мене поки що все.